На Запорізькому напрямку ворог намагався наступати. Втім, сили оборони України відтіснили його на раніше зайняті позиції, повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Олександр Штупун. Інформація про повне захоплення села Кам'янське Васильівського району не відповідає дійсності, сказав Суспільному начальник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін. За його словами, частина села, як раніше, під контролем українських військових. Було розділене в зв'язку з географічними особливостями. Частина була під контролем окупантів, частина під нашим контролем. На даний момент ситуація не змінилася. Ворог ніякого просування не здійснив. Російські військові на окремих ділянках намагаються покращити своє тактичне положення, каже Євген Єрін. Ворог малими групами до 10 осіб намагається на окремих ділянках покращити своє тактичне положення. Наші війська ситуацію контролюють, ворог успіху немає. Лінія фронту за останні два тижні не змінилася.